Усі матеріали фактів тижня покликані донести чесну інформацію про війну в Україні. Наші відео можуть містити кадри реальних боїв, руйнувань чи вибухів, але тільки заради створення документальної картини того, що відбувається, заради інформування людей. Підрізали крильця сушкам. Безпрецедентна атака на далекий тил окупантів. Обов'язково потрібно нанести удар. Скільки ворожих літаків більше ніколи не злетить? І що на меті після аеродромів та заводу шахедів? Горіть, горіть. Харків під прицілом. Чи справді місту загрожує російський наступ? Вони сподіваються, що і військові також будуть деморалізовані. Для чого Кремль так качає цей напрямок? З військової точки зору це виглядає дуже дивно. Сюрпризи у комунальних платіжках. Які тарифи можуть зрости вже цієї весни? Тільки цих коштів буде недостатньо. А також вражаюча історія про батька і сина, які зустрілися на полі бою по різні лінії фронту. Я як дізнався, що ти там в Бредлі, я перестав стріляти. Та секретна тюрма для російських окупантів. Чи наступає прозріння у тих, хто опинився в полоні і побачив правду? Я себе, да, понял, що зовсім некрасиво поступив. Це «Факти тижня» з Оксаною Соколовою і Сергієм Кудімовим. Вітаю вас, непереможні українці! «Факти тижня» підхоплюють ефір марафону «Єдині новини» з аналізом ключових подій. Будемо розбиратися, що відбувається насправді і чого нам чекати далі. Знищення ключової загрози і новий історичний рекорд вітчизняного безпілотника. Цього тижня Україна завдала цілу низку вдалих ударів углиб російської території. Аеродром у Морозовську. Там базуються бомбардувальники, які засипають керованими авіаційними бомбами наших оборонців та прикордонні міста і села. Летовище у Енгельсі – це стратегічна авіація, яка обстрілює нас крилатими ракетами Х-101. Завод у Татарстані. Саме там клепають шахеди, які ледве не щоночі намагаються прорвати нашу ППО. Українська тактика – знищити все це на землі, поки воно не полетіло нас вбивати. Ну і, звісно, послабити військово-промисловий комплекс ворога. Ми і раніше таке робили, але тепер починається нова сторінка, бо історичний удар по Татарстану на відстань понад 1000 кілометрів був лише пристрілкою. За інформацією німецького видання Bild, цього року в Україні з'являться безпілотники, які зможуть подолати до 2500 кілометрів. У зоні враження опиниться, наприклад, досі недосяжний аеродром Оленя у Мурманській області, головна база стратегічної авіації Росії, ну і ще багато чого. Тобто Україна знайшла вихід, як вирішити проблему, коли у ворога є ракети середньої та великої дальності, а у нас їх немає. І тут важко не погодитися з висновками німецьких журналістів. Ракети залишилися в минулому. Дрони – це майбутнє. Куди в Росії цього тижня гучно постукало майбутнє? Чому ці об'єкти були надважливими для ворога? Як вдалося долетіти аж до Татарстану? І які жирні цілі нас чекають попереду? Розбирався Артем Куля. Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні. Нова стратегія ударів по глибокому тилу Росії. Ми перша у світі країна, в якої знайшлися далекобійні дрони камікадзе на дальність понад 1000 кілометрів. Як українські дрони винищили десятки літаків на дальніх аеродромах РФ? Цю базу вони будуть вимушені просто там зачистити. Які військові об'єкти стануть наступними після заводу шахедів у Татарстані? Є кілька підприємств, таких ключових, да? У яких обов'язково потрібно нанести удари. А також нові БПЛА, що можуть атакувати Урал і Заполяр'я. Коли ми їх побачимо у роботі? Ніч проти п'ятниці. У 5 регіонах Росії відбувається масштабний обстріл військових аеродромів.
Російське міністерство оборони повідомляє про 53 знешкоджені БПЛА, серед яких один дрон у Саратовській області, де розташований аеродром Енгельс, та 6 над Краснодарським краєм, де знаходиться аеродром Єйськ. Однак справжній ударний кулак прийшовся по аеродрому в Морозівську Ростовської області, який, як стверджує ворог, атакували аж 44 українські дрони. Що таке аеродром Морозівськ? Він називається бомбардувальний. Тобто там в основному там Су-34, Су-24 і Су-35 як винищувач, який прикриває всі ці операції, всі ці бомбардування. Саме ці фронтові бомбардувальники Росія використовує для скидання кабів по позиціях ЗСУ і при фронтових українських містах, зокрема в Харкові. Взагалі атака по нашій лінії бойового зіткнення, вона йде в основному з Єйську та з Морозівську, тому що це найбільш короткий, найбільш такий вдалий шлях до лінії бойового зіткнення. В момент удару безпілотників по аеродрому в Морозівську там могли перебувати 26 літаків Су-34 та 3 Су-30-35. Відповідні супутникові знімки оприлюднили осінь-дослідники. Щонайменше 6 літаків знищено, ще 8 пошкоджено. Якщо брати до уваги там ті, що були знищені там з початку року плюс ці, то це фактично ми виконали 15 плюс 6, 21. Ну, це 2,5 роки їм працювати для того, щоб їх там зробити. В результаті атаки у місті Єйськ повністю згоріли два ворожі Су-25. А в Енгельсі серйозні пошкодження, ймовірно, отримали щонайменше 3 стратегічні бомбардувальники Ту-95МС. Цю базу вони будуть вимушені просто там зачистити, тому що якщо навіть один залетів, да, то це значить ПВО не спрацювало. Вони не можуть забезпечити безпеку. Ситуація з російським флотом показала, коли в Україні з'явилися далекобійні морські дрони, окупанти перекинули кораблі з Криму до Новоросійська. Тепер дещо подібне відбувається і з російською авіацією. Після попередніх атак на той же аеродром Енгельс росіяни вже намагалися врятувати свої літаки на аеродромі Оленя, що на далекій півночі. Це просто зльотна смуга і бочка з керосином. Все. Там якоїсь бази нема. Зараз вони туди перебазували все обладнання для того, щоб мати можливість знаряджати ці Х-101, Х-555, якесь обслуговування проводити. Тому що вони розуміють, що Енгельс, що біля Саратова, це вже в зоні досяжності. Від північного кордону України до аеродрому Оленя близько 1800 кілометрів. Здавалося б, недосяжна мішень. Проте в Україні вже створені безпілотники, які можуть дістатися навіть за Поляр'я. Щодо дальності, той же Е-300, наприклад, конструктори говорили, що він може летіти на 3100 кілометрів. Російські пропагандисти були просто шоковані, коли цього тижня вперше наш літакоподібний дрон влучив у будівлю комплексу зі збірки шахедів у Татарстані. Це окремий економічний округ Алабуга, що знаходиться на відстані 1200 кілометрів від кордону України. Так далеко українські дрони ще не залітали. В чому ще вдалість цього удару по Алабузі? Росіяни тут тільки вже підготувалися захищати НПЗ. Вони для цієї штуки навіть почали буквально косплеїти наші мобільні вогневі групи. То тут сюрприз, прилетіли туди, куди вони не чекали. Відповідно, в наших інтересах робити так, щоб вони навіть не мали орієнтації, куди чекати наступного прильоту. За 3 місяці окупанти запустили по Україні 2800 шахедів, частина з яких, безумовно, була виготовлена саме на цьому заводі. Ось чому він є дуже бажаною ціллю для України. Цей завод нарощує потужності, і росіяни кажуть, що вони здатні будуть випустити до 6000 шахедів на рік. Це величезна кількість. Одночасно з атакою в Єлабузі ще один безпілотник влучив НПЗ у Нижньокамську, що на такій самій відстані. Цей завод входить у п'ятірку найбільших УРФ. За деякими оцінками, в європейській частині Росії вже не залишилося жодного вцілілого нафтопереробного підприємства. Проте, чим саме здійснили ці атаки, є кілька версій. Перша – це UG-22 Airborne компанії Укрджет, уламки якого окупанти фіксували приміром під час обстрілів Москви минулого року.
Друга – це модифікована версія легкомоторного літака Е-300. Але це не Е-300, є більш просунуті моделі, які у відкритому доступі немає. Третя версія – це так само перероблений літак Cessna. 90 літрів заправка цієї Cessna, ну, або Cessna. Наш 700 майже кілометрів. Да? Якщо не дуже газувати, то став ще один бак на 90 літрів. Те, що залишиться, буде гарно там палати. І літай собі. І на сам кінець удару міг завдати перероблений легкомоторний літак Аеропрак-22. У цього літака стандартна дальність – це 1100 кілометрів. Це дальність для базового серійного варіанту цього літака. Самі розумієте, не потрібно два пасажирські крісла, не потрібні окремі органи управління, нема двох людей в фюзеляжі. За рахунок цього можна збільшити запас палива. Але окрім дальності, важлива ще й точність. Днями CNN написала, що дрони «Люти», які атакували, наприклад, Рязанський нафтопереробний завод, наводяться штучним інтелектом. За словами експертів, мова йде про технологію «Дісмак», яка застосовується у британських «Томагавк» та «Шторм Шедоу», але ще більш доопрацьована. Можна орієнтуватися так, як робить льотчик, коли виглядає у вікно. Це та сама система. Ставляться центральний комп'ютер, в його пам'ять вводиться, так би мовити, поверхня, підстилаюча поверхня під літаком, да? По кількох реперних точках він свою траєкторію міняє. Ну, а на кінцевому етапі там взагалі, як ви кажете, система, яка дозволяє порівняти фотографію, моментальний скан цілі, да, з тою, що закладена в нього пам'яті. І після чого чітко з там точністю 5-10 метрів власне спікірувати на ціль. Однак експерти зазначають, що за гарною обгорткою штучний інтелект насправді немає нічого революційного. Коли вам здається, що всім править масонська ложа, цим всім править, даруйте, велика лажа. Тобто, простіше кажучи, що якби при успішність влучання цього дрона камікадзе могла бути забезпечена не стільки високими технологіями наведення, як просто розумінням слабких місць російської протиповітряної оборони. По факту, вдосконаленням легкомоторних літаків та застосуванням технологічних дронів ми компенсуємо відсутність далекобійних ракет. Водночас, як стверджує видання Bild, Україна вже цього року зможе застосувати БПЛА з далекобійністю понад 2000 кілометрів. Зокрема, вказується, що одразу 10 виробників поставлять ЗСУ-дрони з далекобійністю до 2500 кілометрів, а київське КБ «Промінь» розробило «Сокіл-300», який може пролетіти до 3300 кілометрів. Стара, ну як стара, вона там десь 15-16, мабуть, років. І це скоріше концепції, коли там великий Байрактар, чи там Сокіл 300, чи Предатор, чи щось таке, воно літає, фотографує, і на крайній випадок воно має якісь кронштейни, на яких можна причепити якісь ракети, чи міни, чи бомби, чи щось, і він може виконувати ударні функції. Так, за розрахунками Bild, з подібними дронами Україна зможе атакувати цілі, наприклад, у Мурманській області, де розташовано близько 80 військових баз, у тому числі той самий аеродром Оленя, де тепер вірогідно ховатимуть свої бомбардувальники росіяни. Тірасу це птічка наша долетіла до Алабуги, але вона могла по дорозі залетіти і на цей авіазавод в Казані, де складають нові стратегічні бомбардувальники Ту-160 і можуть ремонтувати Ту-22М3. Ну, дуже така жирна ціль. Отже, якщо ще торік стояло питання, а де там українські далекобійні дрони, то тепер Сили оборони обирають, а які саме з наявних розробок запустити по тому чи іншому військовому об'єкту в РФ. І дістати, як показали останні удари, ми можемо в дуже глибокому тилу ворога. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини». А це ті, хто трощить ворога на лінії фронту. Ми не раз розповідали про героїчну 72-го окрему механізовану бригаду імені Чорних Запорожців, яка в перші місяці повномасштабного вторгнення захищала Київ, а зараз тримає фронт на гарячому Донецькому напрямку. Сьогодні ми можемо підтримати цих воїнів і зібрати кошти на РЕБи, засоби радіоелектронної боротьби, які рятують життя бійців. Потрібно 600 тисяч гривень. Запускаємо збір. Будь ласка, долучайтеся. Посилання на банку ви знайдете за QR-кодом, який зараз бачите на своєму екрані. Кожна гривня важлива.
Наступна ціль після Авдіївки. Часів Яр. Місто на Донеччині продовжує бути однією з найгарячіших точок на фронті, де росіяни останнім часом значно активізувалися. Для розуміння масштабів, це один із російських штурмів цього тижня. В кадрі можна побачити одразу 4 російських винищувачі Су-25 на тлі міста, які підтримували наземні війська. Тільки ворожої техніки наші захисники нарахували 32 одиниці. Більша половина так і лишилася догоряти в полях, штурм українські захисники відбили. Але тактичні успіхи у агресора є. На мапі ресурсу Deep State можна побачити, що росіяни вже впритул наблизилися до східних околиць міста, яке має стратегічне значення, бо знаходиться на панівній висоті. Звідси можна тримати під вогневим контролем чималі території від Костянтинівки до Краматорська. Для агресора це плацдарм, щоб наступати далі. Ситуація складна, не будемо применшувати, і ворог активно користується цим, щоб посіяти паніку, закидуючи нас фейками, не лише про Часів Яр. Наприклад, про евакуацію Харкова, яку цього тижня начебто оголосила Державна служба з надзвичайних ситуацій, бо росіяни, мовляв, незабаром готуються повторно наступати на це місто. Ще раз, це російська брехня, ніхто евакуацію не оголошував. А от чи можуть росіяни повторно рушити на Харків, наприклад, влітку? Давайте так. У хворій голові російського диктатора можуть народитися будь-які плани. Але Павло Васильєв разом з експертами зараз пояснить, чому для російської армії це буде прикре самогубство. Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні. Харків під прицілом. Тотальний блекаут і масовані обстріли. Чи справді Путін надумав захопити другу столицю України? Звичайно, що вони сподіваються, що і військові також будуть деморалізовані. Як Кремль проводить інформаційну спецоперацію? Це розраховано виключно на внутрішнього споживача. Та чи можливий масштабний наступ на друге за кількістю жителів місто в Україні? З військової точки зору це виглядає дуже дивно. Факти тижня розібрали всі ймовірні сценарії. Обстріли енергетики і майже суцільна темрява в мільйонному місті. А також підступна й цинічна тактика росіян. Коли спрямовують повторний удар по тих, хто приїхав рятувати цивільних. Кремлівські пропагандисти погрожують, можемо повторити, маючи на увазі наступ на Харків взимку 22-го року. Але що криється за гучними словами в комфортних московських студіях? І далі ми детально розкажемо, в чому насправді мета Кремля і чи загрожує Харкову авдіївський сценарій. Це Авдіївка. Захопити невелике місто росіяни зуміли лише знищивши його вщент і втративши за 6 місяців безперервних штурмів 16 тисяч лише 200-ми. Загалом в Авдіївській операції брало участь біля 120 тисяч окупантів. При тому, що на користь загарбників грало відносно коротке логістичне плече з Донецька. З Харковом все інакше. Від кордону до Харкова трохи більше 20 кілометрів. І це перший очевидний напрямок удару. Але штурмувати в лоб таке велике місто – ідея самовбивча. Тож другий ймовірний напрямок удару – аби лише оточити місто від залізничного вузла Валуйки. Але і цей допоміжний удар буде можливий лише за умов окупації Куп'янська і лівобережної частини річки Оскіл. Іншими словами, аби лише спробувати оточити місто, потрібно наступати майже по всій області. Якщо ми подивимось там Харківську область, то от Валуйки і далі на північ. І тоді вони зможуть проводити, от розтягувати ці всі комунікації, відповідно забезпечувати такі тривалі комунікації і далі вже, ну, хоч якось створити загрозу. Принаймні Харкову зі східної частини,
України і з північної частини. Але розтягнуті комунікації також потребують захисту. І це лише перший аспект проблеми. Другий – а хто, власне, наступатиме? Для того, щоб спробувати оточити Харків, їм треба задіяти всі війська, які зараз більше 450 тисяч на всій ділянці фронту, майже 1500 кілометрів. От якщо всі ці війська вони знімуть з своїх позицій і направлять на Харків, то тоді можна казати, що є ймовірність того, що вони зможуть його оточити. Вихід – набрати додаткове військо. Цього року Кремль планує мобілізацію в 300 тисяч багнетів. На перший погляд, чимало. Можна теоретично припустити, що вони всі війська спробують застосувати на Харківському напрямку. Ну, знаєте, з військової точки зору це виглядає таким ось дуже дивним. І справді, ті війська, які у Путіна вже є в Україні, також потрібно підживлювати мобілізаційним ресурсом. Тож вибір насправді небагатий. Якщо наступати на Харків, то відступати на інших напрямках. Тоді для чого в останні тижні мирних мешканців міста бомблять з якоюсь нечуваною жорстокістю? Просто тому, що можуть? Обстріли Харкова – це є просто банальна така дріб'язкова помста Путіна за Білгород. Тобто він намагається показати всередині, що наші обстріли Білгорода не залишаються без відповіді. Це розраховано виключно на внутрішнього споживача. Але це лише одна з причин. Насправді їх там набагато більше. Тиждень тому в інтернеті з'явилося ось це відео. Нібито харків'яни масово покидають місто. Вообще труба. Насправді, вулиці Харкова зараз ось такі. І це один з багатьох прикладів російського ІПСО – інформаційно-психологічних операцій, про які ще кілька місяців тому попереджав наш ГУР. Наприкінці березня, на початку квітня, якраз буде очікується максимальне посилення пропаганди з боку Російської Федерації, тому що на полі бою в них поки що якихось гучних успіхів немає. Першу фазу цієї ІПСО ми вже побачили на північний захід від Харкова, в Сумській області. Цього року, на 2024 рік, саме бюджети їхніх кампаній інформаційного супроводу, вони збільшилися в рази. І це ми побачили кілька тижнів тому, коли почали закидувати бомбами Сумщину. Тоді була така дуже така тривала, масована інформаційна кампанія. В цю інформаційну кампанію вписалися і спроби енергетичного терору українців. Зокрема, знищення генеруючих потужностей в Харківській області. Невибіркові удари по цивільних об'єктах в Харкові плюс щоденні згадування про новий наступ також, на думку Кремля, можуть принести певний військовий зиск. Звичайно, що вони сподіваються, що і військові також будуть деморалізовані. І, відповідно, що оцей тиск вплине і на військове командування з тим, щоб розосередити наші сили на якомога більшій протяжності державного кордону. І таким чином послабляти вже фронт і, відповідно, напрямки для основного удару. Але це тільки перший шар, що є на поверхні. А є ще і другий, таємний. Наразі Сили оборони України не фіксують жодних ознак того, що на території Росії збирається угруповання для повторного наступу на Харків. Але крім військових аспектів існують ще і інші, бо Путін і досі марить про повернення у велику світову політику. Тож, ймовірний варіант обмеженого наступу, без жодних цілей оточити або захопити. Лише демонстрація намірів. Можлива атака на Харків, вона, скоріше за все, якщо і буде, то її ціллю більше буде такий інформаційний характер. Тобто вплинути на світ і вплинути на нас з точки зору того, що треба йти на зустріч їм у їхніх вимогах. І для цього Путіну вистачить угруповання тисяч так 100. Це кількість вояків, які намагаються зараз штурмувати Куп'янськ. Можливо, для них намітили нову ціль? Місія суїцидальна, але й мета у Кремля амбітна. Таким чином вони ще можуть попробувати вплинути на вибори в Сполучених Штатах, показавши, що стратегія відмовлятися від переговорів веде до ще більшої ескалації. Але станом на зараз
жодних сил там чи жодних передумов для такого наступу у них немає. І чи вони будуть, залежить від того, як завершаться зараз бойові дії на Донбасі. То якщо Путін і наважиться на таку спеціальну геополітичну операцію, то не раніше кінця літа, під американські вибори. І поки у нас є час подумати, як захистити Харків від обстрілів через кордон. Ті засоби враження росіян Харкова, ми маємо не прихоплювати в повітрі вже, а руйнувати міста, з яких вони запускаються. Чи це літаки, які несуть фаби, каби, чи це пускові установки, які з землі стартують, там С-300, С-400, може там П-800, може там Онікс притягнули бастіон, ну там невідомо, може там якісь вже і Північна Корея є балістичні ракети. Нам треба знищити причину, а не наслідки. І в цьому аспекті є сенс згадати про дії російських добровольців в Білгородській області, які якраз і створюють санітарну зону по той бік кордону, а також нагадати союзникам про необхідність переглянути заборону використання західної зброї по території країни-агресорки. Бо поки далекобійні ракети летять лише в наш бік. Павло Васильєв, «Факти тижня», СІТІВІ, єдині новини. Обов'язково підписуйтеся на наш YouTube-канал «Факти тижня». Тут багато цікавого. Російські каби – одна з найбільших проблем Харкова і усієї лінії фронту. Але Україна розробляє зброю, власну, вітчизняну, яка зможе їм протистояти. Такі інтригуючі деталі розповів президент Зеленський нашому Оресту Дрималовському, ведучому телемарафону, який мобілізувався до лав ЗСУ. Звісно, треба збивати носіїв кабів, ворожі сушки, але власних літаків України для цього замало. А F-16 цього року нам передадуть усього 10% від потреби. Отакі новини. Тому захист має бути комплексний. Вітчизняна зброя, авіація та далекобійна ППО. Ракети, які є у наших партнерів. В ексклюзивному інтерв'ю президент вперше назвав і кількість патріотів, яка потрібна Україні. Я вам не скажу, скільки у нас є систем Патріот. Я можу вам сказати, щоб закрити Україну повністю. На майбутнє Україні бажано мати 25 систем Patriot по 6-8 батарей в кожній. Я ніколи про це не говорив, але тим не менш не бачу тут секретів, тому що вже всі наші партнери про це прекрасно знають, навіть знають точки, де повинні стояти відповідні системи і діяти. Системи Patriot або аналоги. Одна з причин, чому західні партнери почали гальмувати допомогу – наша власна пробуксовка з законом про мобілізацію. Чому спішно скористалася російська пропаганда? Через ролики у соцмережах, Телеграм, Тік-Ток вона не тільки розколює наше суспільство, а й обробляє європейців. Вдалося підняти питання, що у нас люди не готові далі захищати державу. Через цей закон. Вони підняли питання на Заході так, що сьогодні Захід запитує нас, а якщо ви не хочете мобілізацію, парламент не хоче голосувати, то а для чого вам допомога? Ну просто розкажіть, якщо все, а чому ми повинні допомагати? Це, в принципі, головний акцент, який був в програмі, дезінформаційній програмі росіян. І ще раз, на жаль, підкреслю, на жаль, але це росіянам вдалося зробити. Цю помилку треба виправити. Цього тижня президент Зеленський додав драйв у мобілізацію, підписавши відразу кілька законів, які чекали місяцями, про зниження призовного віку до 25 років, про соціальне забезпечення бійців та скасування статусу обмежено придатний, про електронний реєстр та електронний кабінет призовника. Отже, кому найближчим часом прийдуть повістки, хто має вже збиратися у ТЦК, давайте розберемо в режимі питання-відповідь. Перше. Зниження призовного віку з 27 до 25 років. Чи означає це, що усім 25 та 26-річним потрібно негайно йти до ТЦК? Ні. Самостійно з'являтися не потрібно, тільки після отримання повістки. Друге. Скасування статусу обмежено придатний. Чи означає це, що всі, хто мав такий статус, відправляться на штурми?
Ні. Їм потрібно повторно пройти ВЛК до 3 лютого 2025 року. І багато буде залежати від того, чи зміниться перелік хвороб, які дають право на відстрочку. В уряду є 3 місяці, щоб визначитися з процедурою після того, як закон вступить в силу. А станеться це 4 травня. Третє. Електронний кабінет призовника. Чи означає, що на смартфони будуть приходити повістки? Поки ні. Зараз мова лише про електронний реєстр оберіг, у який будуть збирати абсолютно усі дані про людину. Щоб оновити їх, не потрібно буде йти фізично в ТЦК. Це можна зробити онлайн, як і отримати, приміром, статус учасника бойових дій. Четверте. Чи внесе свої корективи закон про мобілізацію, який лежить в Раді? Так, парламент планує розглянути його 10 квітня. Далі ми нагадуємо про збір для тих, хто боронить нашу країну, поки ми тут обговорюємо мобілізацію. Сьогодні збираємо на реби для 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Потрібно 600 тисяч гривень. Посилання на банку у QR-коді на вашому екрані. Будь ласка, долучайтеся. Війна вносить корективи в усі аспекти життя, і тарифи на комунальні послуги не виняток. У квітні-травні суми в наших платіжках зазвичай підростали. А як буде цього року? Чи подорожчає комуналка? Розбирався Сергій Вендзін. Нові тарифи на комуналку. Золоті – вода і світло. Якщо хтось уявляє, що можна обійтись без підвищення тарифів на комунальні послуги, ну, це дуже самонадіяно. Що і наскільки може подорожчати вже цієї весни? Тільки цих коштів буде недостатньо. І як невдовзі виросте загальна сума у платіжці? Факти тижня усе підрахували. Заощаджуй чи не заощаджуй, а платити більше таки доведеться. Це моя платіжка за комуналку. Найбільше затягнули опалення і світло. Плюс вода, газ. Комірний загалом 2350 гривень. Відчутна частина витрат з мого бюджету. Але невдовзі може стати ще більше. Наскільки і коли? Давайте розбиратися. Перше, що може подорожчати, так це вода. Тариф на неї не переглядали упродовж 3 років. В Асоціації водоканалів вже заявляють про мільярдні збитки і наполегливо просять Нацкомісію з енергетики і комунальних послуг дозволити вартість води збільшити. На сьогодні просто водоканали не здатні забезпечувати свої функції згідно цього тарифу. Вони постійно працюють збиток, вони не можуть, практично під загрозою знаходиться у нас вся система водопостачання в Україні. Для споживачів, таких як я, ця новина неприємна, бо згідно розрахунків водоканалів, нові тарифи, м'яко кажучи, кусаються. Середній показник, так, він буде наближатися. Він зараз десь становить в районі там 40-50, там 60 гривень, от такий, ну, залежить від регіону. Він буде рухатись десь от до 100-150 гривень. Але це неминуче. Водоканали вже мають чималі борги перед енергопостачальниками, через що жителі кількох обласних центрів мало не залишилися геть без води. Енергетики вимкнули струм для насосів та буквально паралізували роботу водопостачальників. Арештовані рахунки і відправлено на ПОН Полтава облводоканал. Була серйозніша проблема, зараз вони повернулись в ПОН. Арештовані рахунки Запоріжжя облводоканал, в інших водоканалах. Загальна цифра заборгованості водоканалів за електроенергію складає близько 8 мільярдів гривень. Ця ситуація виникла тому, що вартість електроенергії від минулого року істотно зросла, а це вагома складова у тарифі на воду. Порядка до 40%, так, це вартість електроенергії, яку використовують водоканали. І електроенергія у нас вже підвищувалась не для населення, а для непобутових користувачів, тобто, власне, там, промисловість, бізнесу і, власне, самих от таких організацій, які займаються постачанням води, вона вже фактично якби двічі підвищувалась. І може здорожчати ще. Вже у квітні спливає строк дії тарифів на електроенергію та газ, а тому не виключено, що чиновники наважаться їх переглянути. Хоча й переконують, поки таких намірів не мають. Від початку повномасштабної війни вартість блакитного палива заморозили. Зі світлом інша історія. Минулого року тариф підвищили, все через масовані обстріли енергетичної інфраструктури восени 22-го і взимку 23-го. Ситуація з ворожими атаками на ГЕС і ТЕС повторюється.
Під час нещодавних ракетних обстрілів загарбники вивели з ладу майже половину потужності теплової генерації. Значних ушкоджень зазнали не лише ТЕС, а й найбільша в Україні гідроелектростанція «Дніпрогес». Гроші на відновлення вкрай потрібні, а тому і питання, де їх взяти. Компанії не передбачені в тарифі, в ціні. Така опція, що їхні об'єкти будуть обстрілюватися і руйнуватися балістичними ракетами. Такої опції немає в тарифі. Да? Тому інших коштів, ніж компанії заробляють на ринку від промисловості чи від населення, таких коштів не існує. За таких умов, яких висот може сягнути вартість електроенергії? Прогноз експертів – на першому етапі зростання може бути на третину. Якщо зараз ми платимо 2 гривні 64 копійки, то будемо платити 3,5 гривні. Але і це не межа. Реальна комерційна ціна з урахуванням розподілу електричної енергії, постачання електричної енергії, інших витрат, вона складає понад 6 гривень. Та навіть такі шалені цифри за світло у платіжках – не вихід. Всі збитки електропостачальники вони не покриють. Ні одна країна в світі не проводила політику відновлення інфраструктури за рахунок підняття тарифів. Відновлення інфраструктури і все інше, капітальні ремонти інфраструктури, вони проводяться сугубо за рахунок залучення коштів з місцевих бюджетів, з державного бюджету, з залучення коштів міжнародних фінансових організацій, міжнародних кредитних організацій, але точно не за рахунок підняття тарифів. Але є і приємна новина для споживачів газу. Тариф на блакитне паливо, швидше за все, найближчим часом не переглядатимуть. Вони захищені, поки що захищені, законом, який був прийнятий ще в серпні 2022 року, згідно якого накладено мораторій на зростання тарифів на теплопостачання, на гарячу воду і на розподіл газу. Та й підстав для здорожчання немає. Ціни залишатимуться стабільними, оскільки вони достатньо на сьогодні немалі. І «Нафтогаз» здатен навіть з цими цінами за промисловість, які вони отримують, і від промисловості за поставки газу, також від населення повністю покривати свої витрати. Хоча у далекій перспективі подорожчання блакитного палива теж буде. Тариф для населення нижчий за його ринкову ціну. В планах підвищення тарифів до 9,5 гривень. Ця позиція погоджена з МВФ. МВФ також вимагає привести тарифи на електроенергію і на газ до ринкових тарифів, якщо буде прийнято рішення щодо підвищення. А в «Нафтогазі» вже все для цього готове. Збільшитися, але незначно можуть і тарифи на обслуговування прибудинкових територій та вивіз сміття. Це пов'язують з інфляцією. Відтак, нова загальна цифра у наших з вами платіжках зовсім не порадує. Якщо відштовхуватися від ціни там 2,5-3 тисячі гривень, то людина, яка платила таку суму, да, от таку, то вона буде платити ну, мінімум після підвищення тепла, там, води, там, можливо, там, електроенергії там, ще другий раз, десь, я думаю, в 5 тисяч гривень, тобто в два рази виросте платіжка в цілому. Чи побачимо платіжки із новими тарифами вже у травні? Експерти переконують мене, все відбуватиметься поступово. Питання лише, що збільшиться у ціні першим – вода чи світло? Якщо хтось собі уявляє, що можна обійтись без підвищення тарифів на комунальні послуги, ну це дуже самонадіяно. Слід за підвищенням електроенергії, ми в цьому році повинні побачити підвищення вартості на воду і на тепло вже в новому сезоні. Тобто без цього просто не обійдуться якби, компанії. Ну вже, скажімо так, немає куди тягнути. Тобто, можливо, це буде не таке підвищення відразу, як я казав, шокове, так, частинами, але воно відбудеться однозначно. Але швидше за все здорожчання навесні не почнеться. Підняття тарифів під час війни це може визвати певний соціальний вибух. В основному тарифи на електроенергію стараються піднімати влітку, тому 1 червня, 1 липня це орієнтовна дата, коли можливо піднімуть тарифи на електроенергію, а можливо і всі інші тарифи. Найімовірніше, на першому етапі, тобто вже влітку, платитимемо на 20-30% більше. Сергій Вендін, «Факт тижня», ICTV, єдині новини. Шило у мішку не сховаєш, навіть якщо ти працював у Службі безпеки та Офісі президента. Цього тижня увага прикута до антикорупційного суду, де на лаві підсудних велика риба. Артем Шило, ще недавно впливовий керівник одного з підрозділів СБУ,
Той самий молодий правоохоронець, щодо якого торік журналісти «Бігос.Інфо» опублікували приголомшливе розслідування про статки у 4 мільйони доларів, витрачені родиною на елітну нерухомість та автівки. Тепер стає зрозуміло, звідки це все. Артем Шило очолював контррозвідку в сфері захисту об'єктів критичної інфраструктури. А виявляється, під час війни крутив корупційні схеми саме на цій інфраструктурі. Його підозрюють в оборудках на 200 мільйонів гривень. За даними НАБУ, у 2022 році Шило прокришував постачання «Укрзалізниці» дорогих силових трансформаторів. Цинічно прикрившись необхідністю захисту держави, фактично змусив віддати перемогу в тендері компанії, яка пропонувала товар удвічі дорожче за конкурентів та ще й була пов'язана з Росією. Мільйонні оборудки також проверталися на закупівлі кабелів. Вищий антикорупційний суд відправив підозрюваного в СІЗО на 2 місяці, але Шило практично відразу вийшов під заставу, розмір якої був зовсім невеликий. Ну що таке для нього 30 мільйонів гривень? Далі найцікавіше. Чи завадить втечі екс-правоохоронця електронний браслет? Чи не скористається він своїми потужними зв'язками? Будемо спостерігати. Справедливе покарання особливо важливе щодо корупціонерів, які наживаються на війні. Війні, яка зламала життя кожного з нас і розділила тисячі родин. Сьогодні ми вам розкажемо історію, яка приголомшує. Уявіть, ти йдеш в бій на нулі і якоїсь миті розумієш, що у ворожому танку навпроти твій власний батько. Того самого сина українця знайшов Сергій Вендін. Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні. По різні боки барикад. Одразу зрозумів, хто це. Як батько росіянин намагався ліквідувати сина українця на полі бою. Казав, що я як дізнався, що ти там в Бредлі, я перестав стріляти. А потім переманити на бік ворога, обіцяючи зберегти життя. Казав, що приходь через тиждень о 12:00. На посадку, яка біля Роботіна. І чим закінчилася ця вражаюча історія? За знищення або взяття у полон екіпажу цієї Бредлі російське командування пообіцяло окупантам щедрі премії. Вони за наш екіпаж поставили винагороду. Усе тому, що у першому ж бою наші бійці знищили одразу 2 російські танки. Нас вже тоді не злюбили. Командир екіпажу з позивним «Кач» розповідає, що того дня росіяни оголосили полювання на них. Ну от, раз. От, по осколкам. Це, я не знаю, по-любові, чи що це? І в одному з наступних боїв ворогу таки вдалося поцілити у Бредлі Кача з танка. Їхали штурмувати одну з позицій, і нам в бік прилетів снаряд танку. Мені міхвот по внутрішньому зв'язку сказав, що в мене тут дірка. А в нього була дірка від болта вилетів. І з різьбою. Ось. Влучання танку для нас це було пошкодження болта і активної броні. Тоді 19-річний командир навіть не здогадувався, хто керував танком, який підбив Бредлі і ледь не знищив екіпаж. Справжнє ім'я хлопця, який носить позивний «Кач» – Олександр. Він народився у Росії. У 7 років з матір'ю переїхав до Краматорська. Його батько – росіянин, мати – українка. Та їхній шлюб не був щасливим. Ми ще не народилися, він вже пішов з сім'ї. Так що я його і не бачив, і не знав. Зростав мама, отчим, сестра. Воювати «Кач» пішов добровольцем. Спочатку сили спеціального призначення, далі 47-ма бригада. Вперше у бій на американському БМП екіпаж Олександра вступив на Токмацькому напрямку. Це саме тоді він знищив 2 танки, про які ми розповідали раніше. Ці втрати так розлютили росіян, що вони оголосили полювання на Кача та його побратимів. Кілька спроб і російський танк таки влучає у Бредлі. Екіпаж дивом виживає, а наступного дня після бою Олександр отримує дзвінок з російського номера. На тому кінці танкіст, який поцілив у БМП Кача. І це виявився не випадковий російський військовослужбовець. Щось таке було, що одразу зрозумів, хто це. Називались ті імена, які, ну, не кожен другий знає ці імена. Ну і він представлявся батько. Типа, мені шкода, що ми не спілкувалися. Ну і це теж як було
підставою на те, що хто це. Приголомшений Олександр не знав, що відповісти. Тим часом абонент говорив про те, що спочатку хотів позбавити, а потім врятувати життя сина. Тоді ще казав, що як дізнався, що ти там в Бредлі, я перестав стріляти, але коли ми повертались, був відкат, то по нам досі прилітало. Якби хто закінчив стріляти, я не знаю, але факт того, що по нам далі прилітало. Драматургія історії з реального життя ставала усе цікавішою. Чоловік, який назвався батьком, несподівано запропонував Качу перейти на бік ворога. І тоді він казав, що приходь через тиждень о 12:00 на посадку, яка біля Роботіна. Наші хлопці тебе пустять, приймуть як свого, все інше. Але Олександр не зрадив присязі. Мені хлопці, з якими я виїжджаю, рідніші будуть, чим батько в лапках. Хлопці ще жартували, казали, може ми давай тебе скинемо в Роботіно, там нам куди бабки прийдуть, типу номер карти залишити чи що. Це так глупо, бо навіть не зрозуміло, на що він розраховував. Що я плюс-плюс я буду, я до вас. Ну, і тому ми це просто перекинули на жарт. Але по факту було не до жартів, адже справжні мотиви несподіваного дзвінка виявилися жахливими. Сказав, що хоче відновити наше общення, тому що не знав нас, не спілкувався з нами, і от зараз захотів. А потім, спустя тиждень, я десь от зібрав два пазли, тому що за день, коли він подзвонив, руські виложили новину о тому, що за наш екіпаж винагорода буде. Тобто танкіст просто хотів отримати гроші, а красива кінематографічна байка про воз'єднання тата і сина була дешевою приманкою. Відтоді від пропащого горе батька не було жодної звістки. Перезвонити потім було не вдалося. Але на цьому історія не закінчилася. За кілька тижнів наші розвідники розповіли Олександру, що його батько ймовірно загинув. Один танк підірвався на своїх же мінах, коли виїжджав на напрямку Роботіно. І там екіпаж, мабуть, один член екіпажу вижив, а інші згоріли в машині. Вона підірвалась на трьох мінах своїх же, і потім її добив наш FPV. І все. І от тоді сказали, що, мабуть, так, є така теорія, що там був твій батько, і все. До такого висновку розвідники дійшли, тому що батько Кача воював на сучасному танку Т-90. Ці машини постійно знаходились у полі зору наших аеророзвідників. На той момент на тій ділянці фронту залишилася лише одна тешка. Решту було знищено. Сказали, що він був у селищі Роботіно, за школи виїхав, відпрацював і одразу спрятався. Це той же танк, що тоді виїхав. І підірвався. І сказали, що ну, так як один і той же танк, то один і той же екіпаж. Шукати правди Олександр не став. Доля тієї людини, що спочатку стріляла по ньому, а потім безславно загинула, йому байдужа, каже Кач. Батько не той, хто, як кажуть, батько не той, хто зачав, а батько той, хто виростив. Ну, батько це не той, хто буде хотіти тебе вбити, чи хотіти тебе здати, щоб винагороду отримати. Батько цього не буде робити, тому і вважати його за батька я не можу. Тим часом полювання на екіпаж Олександра триває і після смерті так званого батька. Щойно росіяни чують позивний Кач в ефірі, то спрямовують усі стволи на його ймовірне місце знаходження. Наші бійці ж продовжують наводити шурхіт у стані ворога та щодня докладають максимум зусиль задля наближення перемоги України. Сергій Вендін, «Факти тижня», ICTV, єдині новини. Все-таки карма існує. Самі переконайтеся. 5 квітня росіяни виклали в мережу нове відео, зафільмоване після підриву Каховської ГЕС. Ці кадри дуже потішили російських пропагандистів у соцмережах, але, як у них там кажуть, ответка прилетіла миттєво. Того ж таки 5 квітня в російському Орську прорвало дамбу. На Венецію тільки з російським колоритом миттєво перетворилося півміста, яке знаходиться на кордоні з Казахстаном.
станом є другим за чисельністю в Оренбурзькій області, там проживає майже 200 тисяч мешканців. У це складно повірити, але дякувати за дамбу варто не таджикам, які тікали до українського кордону, не партизанам з візиткою Яроша і навіть не далекобійному українському дрону, а путінським чиновникам, які через сильні паводки на річці Урал вирішили скинути воду з місцевого водосховища, запевняли, що земляна дамба, яка знаходиться нижче за течією, витримає, а вона взяла і не витримала. До речі, через цю повінь сьогодні зупинився Орський нафтопереробний завод. Один з найбільших в Росії, який, зокрема, виробляє авіаційне паливо для російської армії. Поки вода не спаде, а це як мінімум 2 тижні, НПЗ не працюватиме. Орськом справа не обмежилася, почало підтоплювати обласний центр Оренбург, який знаходиться за 200 кілометрів від Орська і де проживає вже 500 000 мешканців. Ну і вишенька на тортик, статися таке може ще у 30 регіонах Росії, де рівень води у річках уже піднявся вище критичних позначок, а вода все прибуває і прибуває. Як усе прибувають і прибувають російські військовополонені до нашої секретної в'язниці. Свіжу партію росіян зафільмував наш кореспондент Павло Васильєв. Він, до речі, побував у цьому режимному об'єкті рік тому і помітив чимало змін. Ексклюзив фактів тижня з секретної тюрми для російських військовополонених. Окупанти за ґратами. Місце, про яке багато чули, але мало хто був усередині. Надсекретна тюрма для тих, хто воює проти українців. Скільки військовополонених у цьому таборі військова таємниця? Як змінилися погляди у тих, хто там утримується? На себе, да, понял, що зовсім некрасиво поступив. І що таке денацифікація у розумінні цих росіян? Я їх питався переубедити, то, що Бандера не нацист. Ексклюзивний репортаж фактів тижня із застінків для загарбників. Колючий дріт, залізні двері і повно решіток. Це, здавалося б, звичайна українська колонія. Принаймні, так і було до початку повномасштабного вторгнення. Тепер це місце, де утримують тих, хто наважується зі зброєю у руках йти проти українців. Де саме розташований цей табір – сувора таємниця. Все для безпеки тих, хто там утримується, бо їх у росіян обмінюють на наших бранців. Сьогодні тут чекають на нову партію полонених. Ці приміщення – перше, що вони побачать. Душова, перукарня. Тут окупанти знімуть військову форму і отримають нову – тюремну. За кілька хвилин в таборі очікують нову партію військовополонених. Для них вже підготували речі. Це для однієї людини. 3 пари взуття, одяг, рушник, шампунь, туалетний папір, зубна паста, зубна щітка, бритва одноразова. Новоприбулих зо 20. Один навіть в українському пікселі. Можливо, втратив власну форму і його одягнули вже наші військові. Нових російських в'язнів привозять сюди доволі часто. Зазвичай вони вкрай налякані, бо не знають, що чекає на них усередині. Далі вони прямують от сюди, в медичну частину табору. Серед полонених ледь не кожен другий з пораненнями. На милицях, без руки або ноги. Тут їх оглядають і далі починається тюремне життя. Факти тижня вже були в цьому таборі на початку минулого року. За цей час чимало чого змінилося. За 13 місяців, коли ми тут були востаннє, тут вже встигли зробити ремонт. І непоганий. Якщо в останній наш приїзд тут утримувалися переважно полонені з тимчасово окупованих Донецької та Луганської областей, то зараз майже всі – жителі Росії. Величезна кімната, де замість нар – звичайні ліжка, а залізних столів – дерев'яні тумби. Так виглядають камери для тих, хто тут утримується. Звісно, це не дуже схоже на курорт, але і тюремними такі умови назвати важко. Скільки військовополонених у цьому таборі
ми казати не можемо. Це військова таємниця. Але подивіться, ось так 13 місяців тому виглядала ця сама кімната. А так вже зараз. Тобто ліжок набагато більше. В'язні можуть не лише відсіджуватися, а ще й працювати або читати книжки. Місцева бібліотека, до слова, доволі популярне місце серед росіян. Читає Біблію. Хто читає? Сучасний російський детектив. Книжки приносять і Олексію, росіянин із Краснодарського краю, який воював у Запорізькій області. Для гражданки я не читав, хоча бібліотека у нас є. Йому 25. На війні проти українців Олексій втратив ноги. Росіяни забирати його пораненим не стали. Опісля чимало в його поглядах змінилося. Для себе, да, зрозумів, що зовсім некрасиво поступив. Тому що і якби сім'ю оставив, ну, одну, тому що жена, да, по суті, там одна осталась. Ну, помочь, по суті, некому. Ну, зараз додому, якщо буде обмін, якщо додому приїду, то буду допомагати, як зможу, як бачите. Як потрапив до окупаційного війська? Схоже, і сам до кінця не зрозумів. Та нічим не руководствувався. У мене якби сім'я вдома теж. Просто не знаю, як-то взяв і просто і пішов. Робити було нічого і все. У тюрмі він вже пару місяців. Про участь у війні особливо не шкодує. Чекає на обмін. За тим, як сидять колишні загарбники, прискіпливо спостерігають міжнародні організації. Права військовополонених прописані в 3-й Женевській конвенції. Ми створюємо ці умови, тому що ми європейська країна, і всі, хто знаходиться в нашому полоні, потрібні нам лише як обмінний фонд для того, щоб їх поміняти на наших захисників і захисниць. Утримання одного російського військовополоненого щомісяця обходиться державі у 10 тисяч гривень. З одного боку, це чимало, але... Саме тут багато хто з росіян намагається отриманий хліб відпрацьовувати. Тюремні роботи різні. Хтось опановує нову професію і задовго до новорічних свят готує до них невід'ємні атрибути. А хтось вчиться виготовляти легкі садові будинки. І меблі для дачі. Робочий день – 8 годин. Але для частини полонених це зовсім не обов'язок, а лише право. Наприклад, офіцери можуть відмовитися виконувати роботи, їм за це нічого не буде. Але на практиці працюють всі, тому що, по-перше, час йде швидше, а по-друге, згідно з Женевською конвенцією, військовополонені отримують за роботу зарплату 0,25 швейцарського франка на день, ну, тобто 10 гривень. Звісно, це не багато, але і не мало, бо ж одяг полоненим видають, житлом забезпечують щодня триразове харчування. В день нашого приїзду на обід борщ, каша, салат, котлета – порції зовсім не маленькі. Якщо чогось не вистачає, можна купити в місцевому універсамі. Асортимент від ковбаси і печива до прального порошку і шкарпеток. Із полоненими дозволяють вільно спілкуватися на камеру без присутності представників адміністрації. Єдина умова – в'язень має сам погодитися. І варто також пам'ятати, що не все сказане може бути чистою правдою. Володимир – один із тих, хто не проти дати інтерв'ю фактам тижня. Він воював разом із іншими загарбниками на Лиманському напрямку, що на Донеччині. Росіянин минулого року підписав контракт. Обрав війну, як стверджує, щоб не сісти у тюрму за крадіжку. Але швидко, зізнається, у війську окупанта розчарувався. Бо зрозумів, потрапив геть не в другу армію світу, а по суті на м'ясо. Повинні ідіоти. Тоді я вже зрозумів, що набирають не качеством, а кількістю. Просто кількістю. Чим більше, тим краще. Володимир стверджує, з лютого 22-го не розумів справжніх причин російського нападу на Україну, бо вірив кремлівській пропаганді, зокрема й про те, що тут всі нацисти і бандерівці. А вже коли потрапив у українську тюрму, став розбиратися, як воно насправді. Наше командування пропагандувало все. Ну, ми потім почали догадуватися, ще в минулому році почали догадуватися, що тут не так.
Заради експерименту я показую росіянину ось це фото. Впізнає майже одразу. Да, знаю. Степан Бандера. Як до нього відносишся? Ну, я, да, я читав про нього, я і много, кстати, з парнями спорив із-за нього. То, что вот говорили, то, что Бандера, кстати, ну, подобное, я и пытался переубедить то, что Бандера не нацист. Ба більше, полонений стверджує, намагався похитнути російські пропагандистські штампи про Бандеру ще й серед своїх однополчан в окупаційній армії. Проводив їм історичний лікнеп. Я говорю, как он мог быть нацистом, говорю, если он на тот момент еще сидел в тюрьме, говорю, вышел за годы до окончания войны. Ну, я просто немного как бы увлекаюсь историей, ну, читаю, когда есть вот возможности. Але, як виявилося, ця цікавість є досить вибірковою. Приміром, про страшну трагедію, яку вчинили окупанти під Києвом на початку повномасштабного вторгнення, російський в'язень геть нічого не знає. Або вдає, що не знає. Про Бучу ви слышали? Можна? Про Бучу. Ну, як ви? Буча, город. Ні. Перший раз навіть слышу про Бучу. Зараз Володимир, як і решта військовополонених, у цьому таборі чекають на обмін. Але коли це станеться, можна лише здогадуватись. Бо, як зізнаються і самі в'язні, на батьківщині вони не дуже й потрібні. Павло Васильєв, «Факти тижня», СІТВ. Єдині новини. Нагадаю, що сьогодні ми збираємо кошти на реби для роти ударних безпілотників героїчної 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Дякую усім, хто вже задонатив. Ми не закриваємо збір, а зібрану суму опублікуємо тут, на YouTube-каналі «Факти тижня», в описі до цього випуску. Слава Україні!